Як повернути Крим? На це питання спробували відповісти 3 президенти України під час спільного брифінгу. Росія сама поверне Крим Україні. Таке припущення висловив перший президент України Леонід Кравчук. Але, на його думку, наша держава сама має щоденно над цим працювати і створити так званий пакет повернення Криму з усіма пропозиціями щодо звільнення анексованого півострову. Леонід Кучма, в свою чергу, сумнівається в перспективах добровільного повернення півострову. При цьому українські президенти переконані, світ недостатньо тисне на країну-агресорку. Може настати, я вірю в це, така ситуація в Криму, як тоді була, щоб вони попросять Україну, щоб вона забрала Крим назад, а вірніше не попросять, а просто підуть з Криму, щоб Крим став нашим. Тому що, я скажу одне, без води Крим жити не може. Поки що вода в нас. На великий жаль, сьогодні Європа, мені здається, я не хочу образити там європейців, наших друзів, власне, друзів. На першому місці у них бізнес, а на другому місці демократія, бізнес, а все інше для них, вибачте. Питання ж надання автономії кримсько-татарському народу потребує суспільного діалогу, вважає третій президент України Віктор Ющенко. Саму ідею щодо національно-територіальної автономії в складі України він підтримує та зізнається, за свого президентства не вніс відповідні зміни до Конституції, бо не було національної солідарності. Тому я переконаний, що це питання позитивне, оптимістичне, але багато діалогу. Багато діалогу треба зробити, щоб народний депутат, який буде приймати рішення голосувати чи не голосувати за цю модель, щоб був не просто переконаний сам у цій моделі і був її вершителем, агітатором, провідником, але щоб і на його тиснуло суспільство, яке глибоко пізнало цю тему.